Чекають на чоловіків, синів, батьків та братів. Мешканки Сумщини зібралися в обласному центрі, аби про їхніх рідних, які вважаються безвісті зниклими або перебувають у полоні, не забули. Марія Павена розшукує свого чоловіка Сергія з 30 червня. Я борюсь уже майже півроку. Це біль для мене особиста, і це біль всіх побратимів мого чоловіка. І я дуже хочу повернути всіх. Ці хлопці є героями, оборонцями. Вони стояли в Бахмуті від початку, як їх туди завезли, це квітень місяць, і до кінця, і по сьогоднішній день. На громадську раду приїздили понад 20 родичів зниклих військовослужбовців. За словами Марії Павени, їх значно більше. Я не можу насправді назвати всю кількість людей, з якими я спілкуюсь, тому що я не записую телефонні номери, в основному вони мені телефонують, але це більше 300 осіб. Ми наразі в одному човні, я так говорю, і ми повинні, якщо ми будемо разом, то ми дійдемо до якогось результату. Якщо представники державної влади не почують 58-му бригаду, то ці жінці соберуться всі, майже всі, і поїдуть до Києва. Ми будемо надсилати, зрозуміло, що прізвище, ім'я, по батькові цих осіб, які зникли, по яким немає жодної інформації, де вони зараз знаходяться, для того, щоб був елементарний порядок. Ми вирішили підготувати відповідне звернення разом із родичами цих осіб, які до нас звернулися. Ми будемо готувати звернення до Верховного Головнокомандуючого президента України Зеленського, а також будемо готувати звернення до міністра оборони. Наступне засідання громадської ради з цього питання планують провести після 20 грудня.